Witam serdecznie wszystkich widzów na moim kanale, a przede wszystkim witam moich subskrybentów, dzięki których ja zmuszona prowadzić swoją działalność na kanale. Moi drogi subskrybenty, ja będę przy was i spróbuję jeszcze jeden szans, żeby was nie zawieść. Ale mam w swoim życiu zmiany. Oczywiście maluję, piszę ikony, maluję obrazy, proszę bardzo, takie więcej morskie, śródziemnomorskie. I ten nawet filmik nazwała «Nikiedy zapóźno». Myślę, jak jeszcze więcej rozwinąć w moim to wieku. Dlatego, że chcę podróżować, pojechać do Hiszpanii. I dlatego staję się, jak powiedział mój syn, бизнес-вумен. Так сталося дякую тому, що ми в тамтому році не поїхали до Франції, акурат навіть дякую, мовлю знову Богу, що так сталося, для того, що в той же самий момент на променаді Ангельському ліцеї, там, де ми повинні бути, було то видаження страшне, той теракт, наша колежанка навіть поїхала. І, ну, була в той момент на променаді і утекла. Була така паніка, ну, не самовіта. Ну, ми не поїхали, для того, що так сталося, як віте, зараз дуже приїжджають українці, а ми маємо дуже дом, приказі до ремонту, і нам почали мої родаці ремонтувати той дом. І при ремонті я почала мислити, що можна було б зробити, щоб повінкшити, поліпшити свій бюджет, щоб можна було б далі подорожувати. І зараз ми робимо такий покої до винаєнті, студія, не знаю, як то назвати, хостель, життя покаже. Робимо, дінки, якому я змогу далі подорожувати. Ну, повім так відверто, не так-то просто. Входжу в інтернет, учу подобово винаєнтя, в агулі винаєнтя, як треба провадити, як треба податки платити, що треба робити. Барзо-барзо дуже ружних речей, але цікаво. А на початках це було, те українці, які робили нам ремонт, і пітя, і вуда, і все було. Старались ми, як то ними він научиться нав'язати контакт з ними. Зараз от робимо ремонт далі, континуємо далі. Роблять файні такі хлопаки, більш не так, як були на початках. Ну і мислю, коли ж то все пуде, то буде дуже файний, дуже цікавий. Якби висепка така, висепка подобового винаєнтя. Забачимо, як то воно вийде. І так, 29 марта я виїжджу до Аліканте, Іспанія. Везу свої образи і буду навіть малювати там. А малювати буду з панем, іспанка. Можливо, іспанка, я так мислю. Для того, що Airbnb я замовила мешкання. І вона артистка. І коли я теж написала, що я малюю, то вона говорить, ну, то прошу привезти фарби, будемо малювати разом. Ну, я говорю, не тільки фарби, а образи привезу. Плутна, фарби. І будемо малювати разом. Прошу побачити. Судовна, Матка Боска, Кольована, Крольова і Ісус Христос з дитинком. Прошу бачити. Образ już ікони пише на блейтрані, на плутні. Наприклад, то плутна 50x60, олійними фарбами, пензелками. Кедись писала ікони на ДЕС, згодна з тієї технології, стародавні темперами спочатку. Але зараз już прийшла, я мислю, що теж олійними фарбами на плутні дуже файно виходить. Прошу побачити, яка уроча Матка Боска і дитинка Ісус Христос.
Bardzo ciekawy obraz. Wydaje się mi, że trzeba jeszcze popracować troszeczkę nad nim. Jeszcze nie takiej, chociaż wczoraj koleżanka powiedziała, co się, Lucia, wszystko w porządku. Bardzo fajny obraz, ikona. Obraz, ikona. No i od razu pokażę ten obraz. 30x40. No piszę takie martwe natury z winogronem. No i powiem tak, proszę zobaczyć, winogronka wyszła nawet ciekawe. O, takie. Bardzo ciekawa winogronka. Wina, butelka. Ciekawe. Też zawiozę ten obrazek. Też zobaczymy, jak to вийшло, вийде, як люди зареагують. Яду до Аліканта і навик, буду брати до винаненці мішкання. Ну, мові, далі буду континувати ту діяльність винаненця. Винаємо чи покоєве мішкання, один покой заставлю для себе, а другі два покої буду отримати для моїх знайомих, так же всіх запрошую до Іспанії. На моїх фільміках в єсені, коли ми були з колежанкою, я робила, може там чудово, направда, п'ясик. І то був кінець позірника, початок листопада. Погода була чудова, плюс 27 компалися. Ну, дуже сподобалось мені Аліканта. Ну, забачимо, часами мислю, може Аліканта або Валенсія. Ну, спочатку до Аліканта. Также, мої дорогі, не вірю, можливо, юж до моєго виїзду не споткамося. Мов я, трошечки мам ляд, але мам енергію, мам хенті до життя. І є з тим артисткам своєго життя і хоче далі малювати образ моєго цікавого, незвиклого життя. Ну, передовсім я його хоче зробити таким, щоб старість не була така нудна, нецікава. Забачимо, що з того вийде. Так що буду фільміки робити, буду виставити на своєму каналі. Ну і, можливо, буду виставити венці фільмів о робінні того бізнесу в найєнті. Барзо дуже збираємо інформації. Ну і хоче похвалитися в часописьмі. Так є життя. Пані братка Рейзахер знов написала о нас з Саданкою артикул о нашій милості. Дуже цікавий артикул, так що я дуже вдячна пані Беатке. Це було не коли, ну, 2 тижні, 10 днів, 9 марта, одразу по 8 марта. Так що я дуже вдячна пані Беатке. Хоча одразу у нас таке напіння з Адамом, з тим ремонтом, з тим інвестиціями. Віте, панство, не самовіте, але я мислю, все до пшоду, все буде добре. А především життя вам радості, задоволення життя. І вже прийшла весна, а в Іспанії вже лято, але прийшла у нас ту весна, дуже чудова погода, можливо, супер. І вигуля, життя дуже чудове. І перед нами. Тільки відкривай, ніколи не запізно. Всього доброго. До відзення.